називається пакет для привернення уваги силових структур до діяльності такого чоловіка, як Віктор Медведчук. Відверто антиукраїнський елемент, який має за собою цілий ряд гріхів і цілий ряд діяльності проти України. Акція проходить по всій Україні, і мета – це привернути увагу по всій Україні до цієї проблеми. Так, буде занесена петиція з усіма нашими вимогами до безпосереднього управління і до прокуратури. Медведчук є представником фактично ДНР ЛНР в переговорах з Україною і фактично відстоює їхні інтереси. Тобто сепаратисти довіряють йому представляти свої інтереси в цих переговорах. Тобто це є вже державна зрада. Так само звертаємося до Служби безпеки, до тих людей, які займають позицію сторони агресора, вони не хочуть зважати на ті кричущі факти, які відбуваються у нас в державі, щоб вони переосмислили свою діяльність і все ж таки зайняли проукраїнську позицію. Зараз ми занесемо безпосередньо в будівлю нашу петицію з нашими вимогами, основні з яких це виведення Віктора Медведчука з мінського переговорного процесу, розслідування його причетності до сепаратизму та заборони діяльності проросійської організації «Український вибір».